that situation, the describing situation in Bucha, small city in Kyiv, where I live actually in all my family. Як вас звати? Яна Бровдій. Ми сьогодні вийшли на вулиці Брюсселя, а саме під будинок Ради Європейського Союзу, для того, щоб заявити всім, хто сьогодні там буде збиратися, що вже досить. Санкцій ви ввели недостатньо. Ми не хочемо чекати наступної Бучі, наступного Маріуполя, наступного Ізюма чи Харкова. Досить. Зупиніть Росію, зупиніть вбивства українців, зупиніть геноцид українського народу. Ви робите недостатньо, і вам потрібно нарешті проснутися, щоб Росія заплатила і заплатила дуже високу економічну, політичну, соціальну, культурну ціну за те, що вона робить зараз в Україні. Як ви вже? And this war is not only about the war in Ukraine.